Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». За прогнозами метеорологів, в Україні переважатиме сонячна малохмарна погода, за винятком західних та північних областей, де пройдуть опади. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 14 до 20 градусів тепла. Переважатиме східний та південно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України очікується малохмарний погожий день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 16 до 19 градусів тепла. Термометри у Вінниці та Черкасах покажуть 16-18 градусів. 17-19 тепла буде у Кропивницькому. На півдні України переважатиме сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 16 до 20 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві, Одесі та Херсоні покажуть 18-20 тепла. У Сімферополі повітря прогріється до 16-18 градусів. У східних областях України погода буде сонячною, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 16 до 19 градусів тепла. Отже, температура повітря у Дніпрі становитиме 17-19 градусів. 16-18 тепла очікується у Донецьку, Луганську та Харкові. На заході України триватимуть дощі. Температура повітря загалом коливатиметься від 14 до 20 градусів тепла. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 14-16 градусів. 18-20 в Ужгороді, у Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому повітря прогріється до 14-16 градусів. На півночі України опади пройдуть в усіх без виключення областях. Температура повітря загалом підвищиться і коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла. Отже, термометри у Києві, Житомирі, Сумах та Чернігові покажуть 16-18 градусів. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме малохмарна погода без опадів. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 13 до 18 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках та Решетилівці покажуть 15-17 градусів. 14-16 тепла очікується у Диканці. Погода буде сонячною, малохмарною. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 15-17 градусів тепла. Переважатиме малохмарна погода. Термометри у Карлівці і Чутовому покажуть 15-17 градусів. 14-16 тепла очікується у Котельві та Зінькові. Погода буде безхмарною, сонячною. Температура повітря в Оржиці та Кременчуці становитиме 15-17 градусів. 13-15 буде у Семенівці, у Глобиному 14-16 тепла, 16-18 у Горішніх Плавнях. Переважатиме малохмарна погода. Температура повітря у Гадячі становитиме 14-16 градусів. 15-17 тепла буде у Лохвиці та Лубнах. У Чорнухах, Пирятині та Гребінці в день 14-16 градусів. Переважатиме хмарна з прояснювом погода. У Полтаві у вівторок, 9 квітня, синоптики прогнозують сонячну малохмарну погоду. Температура повітря по місту вночі становитиме 6-8 градусів. Вдень очікується 17-19 тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Квіти присутні на будь-якому святі. Вони допомагають висловити почуття і настрій. Іноді самі стають причиною свят. Навесні у багатьох країнах світу проходять присвячені квітам свята. Отримати задоволення від пишного цвітіння тюльпанів і чарівним феєрверком їх фарб у квітні-травні можна насолодитися у Голландії, Швейцарії, Туреччині, Канаді та інших країнах. Кожне зі свят по-своєму неповторне і прекрасне. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».